Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету номіналом 5 гривень 2016 року. Монета присвячена волонтерській діяльності в Україні, небувалий розмах якої припадає на час подій Революції Гідності та початок військового конфлікту на сході України. Волонтерський рух в Україні об'єднав суспільство, створивши дієву мережу громадських ініціатив та об'єднань, які взяли на себе вирішення найгостріших та найбільш невідкладних проблем країни у складний для неї час. Волонтерство – це прояв здатності до консолідації суспільної відповідальності, гуманізму та служіння народу. А в 22-му році волонтерство – знову піднялось на новий рівень. Монета була емітована 12 жовтня 2016 року. Номінал має 5 гривень. Вигод від чеканення знизить беру масою 16,54 грама. Діаметр монети 35 мм, тираж 50 тисяч штук. Тираж величенький. 5-гривневі номінали монет зазвичай випускаються тиражем 35 тисяч штук, а тут 50. Ну, тема така популярна, тому й зробили більший тираж. Тож розглянемо аверс. Значить, на аверсі монети розміщено ліворуч малий державний герб України, тризуб, напис «Україна» вертикально. На дзеркальному тлі стилізовано зображено тризуб – знак княжої держави Володимира Великого, що складається із різновеликих стилізованих сердець, які символізують самопожертву та добродійництво. Номінал 5 гривень, вертикально праворуч. Унизу рік карбування монети 2016 рік та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Гурт у монети рубчатий. Так, перейдемо до реверсу монети. Значить, на реверсі монети зображено символічну композицію. У центрі абрис українського воїна із символічним жовто-блакитним серцем. Використано тампо-друк. Серце нанесено тампо-друком жовто-блакитне, до якого з усіх боків притягнуто стилізовані долоні з серцями, що символізують любов, турботу, опіку, пожертву та добробут. Так, тепер перейдемо до монети без капсули. Так. Почнемо тоді вже з реверсу. Якщо я його відкрив, то будемо розглядати реверс без капсули. Ось так гарно виглядає монета. Дзеркальне поле, абрис воїна, руки з серцями, які простягнуті до воїна. Така ось монета 5 гривень 2016 року. Присвячена волонтерському руху в Україні. Так, перевернемо і перейдемо до аверсу монети. Ось такий у нас аверс. Малий державний герб України, напис «Україна», рік карбування 16-й, логотип банкнотно-монетного двору, стилізоване зображення тризубу з рівновеликими серцями та номінал 5 гривень. Ось така монета, друзі. Ну, як завжди, бажаю
хто має таку монету. Вітаю, в кого ще немає. Бажаю найближчим часом отримати в колекцію. До нових зустрічей!